Нашої держави всі знають наше чудове місто. Хтось тут був і ніколи не зможе його забути. Щиро дякуємо нашим жертводавцям, пану Андрію, нашому землякові, котрий зробив для Коломиї такий гарний, прекрасний фонтан. Писанкове місто, столиця Прикарпаття. І тут дуже багато є театрів, дуже гарних будівель, музей Гуцульщини, музей писанки. І сьогодні в нас додалася ще одна візитівка, яка буде прикрашати наше рідне місце. Це водограй любові, як ми його назвали разом з владиками. Для того, щоб було більше любові в нас один до одного, до Бога, до батьківщини, до рідного міста.